Я впевнений, що не тільки в день жатви ми його дякуємо, а дякуємо кожного дня і не один раз на день. А за плоди, які він дає нам, ми принаймні дякуємо кожного разу, коли сідаємо їсти. Я так вважаю, що воно так у нашому житті, правильно? Кожного разу, коли ми сідаємо їсти, ми розуміємо, що це заслуга Божа, і Бог нам дав продукти для того, щоб ми споживали. І сьогодні ми, дивлячись на ці продукти, ще раз розуміємо про ту велику милість Божу, яку Він проявляє до нас. Переживали в цьому році теж. Люди кожний рік переживають, а чи буде, чи не буде урожай. І то дощі заливають, то жара сильна, то земля тріскається, так що руки, ну, можна в тріщини запхати. Але кожен раз, підходячи до осені, ми бачимо, що Бог свою милість не забрав, що Божа милість продовжується. І ми бачимо ці різноманітні продукти, які Господь нам дає, і ми розуміємо, що наскільки наш Господь багатий. Багатий на все. Він піклується як про наші душі безсмертні, і ми бачимо, що Він турбується і про наші тіла, щоб ми їх споживали для того, щоб, як ми говорили вже, Його славити, Його дякувати за Його доброту і милість до нас. Ми, хто має городи, я думаю, що зібрали. Ну, можливо, ще не все, але більшість вже зібрали. І ми на протязі того, як урожай поступає, ми думаємо і про зиму теж. І я впевнений, що багато із нас вже і багато чого в банки позакатували. І у нас вже воно десь храниться. Ну, це правильно, це мудро поступаємо для того, щоб зимою ми могли споживати цю їжу. Ми складаємо, ми хранимо, щоб наступний час ми взяли і це все споживали. Бо потрібно їсти нам не тільки весною і літом, чи осінню, а зимою теж. Але зимою нічого не родить, бо зима. І потрібно заготовити. Євангелія від Матвія, 6 розділ. Я зачитаю два вірші, 19 і 20. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопують і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищать, і де злодії до них не підкопують та не крадуть. Так як ми консервуємо свої чи заготовлюємо свої продукти на зиму, Господь каже, щоб ми збирали собі чи заготовлювали собі оці духовні продукти, які будуть нам потрібні на небесах. І як це робити? Ну, з земними ми знаємо, да? Куча рецептів, куча всього є. Одні до других дзвонять, а як що туди додати і так далі. І ми ретельно їх закрутюємо, щоб воно, не дай Бог, десь не позривало. Бо і таке буває. Знаєте, Бог попереджає нас і каже, подумайте про майбутнє ваше життя. Не про фізичне, а про духовне. Оказується, і потрібно нам тут на землі дещо заготовлювати для нашого, для нашого життя вже там у вічності. І Бог каже, складайте собі вже тут, що буде мати вагу там. І як це робити? Що це робити з цим? З якими скарбами? І що це за скарби? І для чого вони потрібні? Один із моїх таких любимих віршів, записані в Галатах, в 6 розділі, 7, 8, 9 вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне.
Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Скажіть, будь ласка, ми самі себе можемо обманути? Можемо чи ні? То тихенько так, то можемо чи ні? Можемо обманути. Звісно, можемо. Да. Ми можемо самі себе обманути. Ну, щось собі надумали, щось собі якісь поставили плани. Ну, а дивимося, воно так не вийшло, якби, ну, виходить, і самі себе обманюємо. Самі себе обманюємо, коли надіємось на себе, а не на Бога, думаючи, що ну, ми можемо краще, чи ми щось можемо без Бога. Ми себе самі обманюємо. І Бог каже, попереджає нас, збираючи скарби небесні тут на землі, не обманюйтеся. Бог, по-російськи поругаємо, по-нашому осміяний, бути не може. Тобто, при нашій, як ми живемо, що ми сіємо, Богом так закладено, що те ми й будемо жати. Тобто, не може бути Бог осміяний, ми посіяли пшеницю, а виросла кукурудза, і ми посміялися над Богом. О, Боже, дивися, бачиш, а як може бути? Бачиш, як ми зробили? Він каже, ні-ні, Бог посміяний бути не може. Що ми сіємо, те ми і жнемо. По-іншому бути не може, тільки так. І щоб ми і Бога не обманювали, і себе не обманювали, якщо ми сіємо щось негативне, а хочемо пожати добре в нашому житті, ми самі себе обманюємо. І навпаки, коли ми сіємо добре, коли ми неодноразово сіємо добре, то ми і пожнемо добре. Пожнемо добре від оточуючих нас людей, пожнемо добре від Бога, бо це закон Божий. Сіяння і жатви – закон Божий, по-іншому бути не може. Тільки що людина посіє, те саме і пожне. В духовному житті воно так же, як і в фізичному. Оце фізичне – це, ну, прообраз нашого духовного. І по-іншому бути не може. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. Від тіла пожне тління. Це якщо ми будемо сіяти в нашому житті тільки в себе, тільки в своє тіло. А скажіть, будь ласка, а якщо ми будемо сіяти в тіло іншого, ми пожнемо тління? Дивіться, тут написано, хто сіє для власного тіла свого, той тління пожне. А якщо я сію, ну, наприклад, людина захворіла, і я її, тілесно ж захворіла, я їй чимось поміг, і вона одужала. Я, виходить, посіяв в її тіло. Так? Ну, що вона виздоровила. Я пожну тління? Не тління я пожну. Тому що це духовна річ. Коли ми щось робимо іншим, добру справу іншим, це вже йде духовна річ. Це ми сіємо не в плоть, а в дух. Це те, що хоче Господь, каже, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Оце наскільки краще, наскільки лучше. Того і Біблія призиває нас і каже, що не турбуйтеся більше про себе, а турбуйтеся більше про інших. Майте іншого вищим за себе. Піклуйтеся, каже, якщо прийдуть до тебе і попросять, дай. Там в цій притчі просив тож хліба, да, для тіла, дай. І вся річ, якщо ми сіємо в когось іншого, це є духовне. Це є духовне наше життя. Ми сіємо в дух. Ми сіємо в те, що буде переходити у вічність. Оце збирайте собі скарби небесні тут на землі. Оце ми коли сіємо добре для інших людей. Що ми заботимося про інших людей. Більше дивимося на нужди один одного і помагаємо один одному. Так і в зворотньому.
я вам, ви мені, ну і так далі. І це вже йде духовна сівба. І в свій час ми пожнемо. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо, тобто постійно потрібно робити. Це не одноразовий акт. Я зробив там добру справу, мені на рік хватить. Ми не раз говорили, що те, що ми сіємо фізичні оці продукти, ми їх сіємо весною, а збираємо осінню. А духовна річ, духовна сівба, вона чуть-чуть відрізняється. Або навіть не чуть-чуть, а дуже відрізняється. Ми зранку сіємо, а ввечері вже можемо пожати. Або зранку сіємо і зранку вже пожинаємо. Або сьогодні посіяли, через рік пожинаємо, через 10, через 20. Тобто в ногу йде, крок за кроком йде сівба і жатва. Тому і Бог нас попереджає і каже, не обманюйтеся. Пильнуйте, як ви сієте, пильнуйте, що ви сієте. Потрібно пильнувати, бо як ми сіємо і що ми сіємо, те ми і будемо пожинати. І важливо дуже, куди ми сіємо. Знаєте, чи тільки ми для себе, щоб мені було добре, а інший хай сам за себе позаботиться. Ну, Бог призиває, щоб ми більше сіяли в духовне наше життя, те, що буде мати вагу нам у вічності. Тому хай нас Бог благословить бути людьми, які сіють для когось, або більше для когось, або стараються хоча б більше для когось послужити, проявити любов, заботу. І тоді ті скарби, які ми тут зберемо, знаєте, вони так капають кожен день. Кожен день ми можемо десь щось невеличке зробити, якусь добру справу. Я думаю, що тоді, коли ми предстанемо перед Богом, коли Бог нам відкриє всю нашу картину життя і покаже всі наші справи, і ті, які ми вже давно забули, або не оприділили їм якоїсь уваги, роблячи добро, ми самі здивуємося. Тому хай наш такий подив про наші добрі справи, його буде більше, коли ми предстанемо перед нашим Спасителем. Ми дякуємо йому, ми дякуємо за це сіяння, за жатву, за фізичні, за духовні речі у нашому житті. Ми розуміємо, що все залежить від нього. Або більшість у нашому житті залежить від нього. 99,9% все залежить від Бога. Ну, є наша маленька частинка, яку ми теж маємо виконати. Прославити нашого Господа. Дякуємо йому за все. Амінь. Помолимось.